З валізами на вихід у Брюсселі Брекзит йде повним ходом. Свої кабінети покидають британські євродепутати. Вони пакують речі, аби їхати додому. Після виходу країни з ЄС усі вони автоматично втрачають роботу. Світлана Чернецька розкаже подробиці. Знамениті кричалки від пана Брекзита. Своє місце під британським парламентом він змінив на площу перед парламентом європейським. Я дуже засмучений тим, що ми виходимо з ЄС, і злий, що ми опинилися у такій ситуації. Половина нашої нації не хотіла покидати Європейський Союз. Під гасла пана Брекзита у самій будівлі повним ходом пакують речі. Британські євродепутати готуються покинути Брюссель. Щойно Брекзит відбудеться, вони залишаться без роботи. Адже у Європарламенті представлені лише країни-члени ЄС. Для мене Брекзит глибоко особиста річ, адже я одружена із бельгійцем. На даний момент Сполучене Королівство сприймається багатьма європейцями як не дуже гостинна країна. Тож моя сім'я вирішила, що наше майбутнє тут, у Брюсселі. Я одна із тих, хто напряму постраждає від Брекзиту. Джуд Кіртон-Дарлінг – одна із 73 британських депутатів, які опиняться на вулиці. У законодавчому органі ЄС вони пропрацювали лише 8 місяців. Хоча, якби Лондон розлучився з Брюсселем за планом 29 березня минулого року, їх тут узагалі б не було. Я хочу подякувати нашим європейським колегам, які прийняли нас і ставилися до нас як до повноцінних членів. Вони не дивилися на нас як на людей, які тут трохи побудуть і підуть, а вірили, що ми виконуємо свою місію. Досі не віриться, що ми не змогли зупинити Брекзит. Сумують не лише противники Брекзиту, але й його найзатятіші прихильники. Вони добилися свого. Батьківщина врешті покидає євросім'ю. Але це означає, що і вони покидають свої кабінети у Страсбурзі та Брюсселі. Очевидно, ми виграли. Брекзит таки відбудеться. Але одночасно, як людині, мені дуже прикро, що мої колеги втратять робочі місця. Дороги назад вже немає. Підписи під угодою щодо розлучення вже поставили лідери Євросоюзу та Британії. Цієї середи у Європарламенті відбудеться історичне голосування. І сумнівів немає, що депутати підтримають Брекзит. Далі – формальне затвердження Радою Європи. І вже наступної п'ятниці об 11-й вечора Британія офіційно покине Євросоюз. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».